Давайте згадаємо про те, що сталося з Ісусом за тиждень до того, як Він помер. Ісус прийшов зі своїми 12 учнями до Єрусалиму, щоб відсвяткувати Пасху, свято, яке ізраїльтяни відзначали як згадку про вихід з єгипетського рабства. Ісус проповідував любов до ближнього та праведне життя, зцілював тяжкохворих людей. Дорогою Спасителя радісно вітали люди, ламали пальмові гілки і кидали йому до ніг. Люди чекали на Месію, Спасителя, який би їх спас не від гріхів, а від римського правителя. Вони з нього хотіли зробити царя, але Ісус прийшов не бути новим правителем. Він приніс людям мир та спасіння від найбільшого ярма. Давайте повернемося в біблійні часи, які події відбувалися в Єрусалимі. Було свято Пасхи, коли Божий народ згадував той славний день, коли Бог визволив свій народ від єгипетського рабства. Цього разу сталося щось особливе. Ісус разом із друзями вечеряв на честь Пасхи, але учні Ісуса чомусь сперечалися. Про що? Про брудні ноги? Що? Так, про брудні ноги. Справа в тому, що в ті часи кросівок не носили, тільки сандалі. І вулиці в ті дні були брудними та ще й з запахом. Тільки уявіть собі, скільки корів, коней, кіз топтали дорогу і скільки бруду залишали після себе. Тож ноги треба було мити обов'язково. Справа була не з приємних мити чиїсь брудні та вонючі ноги. Тому, як правило, це робив найнижчий слуга. Але так як слуги не виявилося в хаті, то учні почали сперечатися. Не мовивши ні слова, Ісус підвівся, зняв верхній одяг, взяв миску з водою, став на коліна і почав мити ноги своїм учням. «Ні!» – закричав Петро. Він досі не зрозумів, що Ісус – не звичайний правитель, а цар, який прийшов служити іншим. «Якщо не дозволиш мені змити твій бруд, Петре, то не зможеш бути моїм близьким другом», – пояснив Ісус. Господь знав, що насамперед людям потрібно очиститися із середини, адже бруд на ногах не порівняти з гріхом у серці. «Тоді очисти мене», – попросив Петро, тепер уже із слізьми на очах. «Очисти з голови до ніг». Учні підходили до Ісуса по черзі, а Він – помив ноги кожному. «Я мию вам ноги, полюблю вас», – сказав Ісус. «І ви повинні так само дбати один про одного». Тоді Ісус узяв хліб, розламав його і роздав друзям. Також узяв чашу з вином і подякував Богові, пригостив всіх. «Моє тіло, як оцей хліб», – сказав Ісус. «Його поламають, а ця ж чаша з вином, як моя кров, її прольють». Ісус продовжував, «Але ось, яким чином Бог урятує весь світ. Моє життя буде зламано, а зламаний світ виправлено. Моє серце розірветься на частини, а ваші серця відновляться. Як помирає ягнятко під час святкування Пасхи, так загину і я замість вас. Моя кров очистить вас від усього гріха. Тоді ви станете чистими всередині, у ваших серцях. Тож, коли їсте чи п'єте, продовжував Ісус, то пам'ятайте, це я врятував вас». Ісус знав, що надходить час покинути цей світ і повернутися до Отця. «Я не затримаюся надовго», – розповідав далі Ісус. «Ви дуже засмутитеся, але прийде інший помічник Божий, Дух Святий. Він наповнить вас вічним щастям, утішатиме вас і ніколи не залишить. Тому нічого не бійтеся, ви мої друзі,
і я люблю вас. Після цього вони заспівали кілька найулюбленіших пісень і пішли до місця, де часто перебували, до саду, в якому росло багато оливкових дерев.